Від 18 до 20 градусів тепла температура повітря в корпусах обласного геріатричного пансіонату при нормі 21. Опалювати приміщення закладу ще не розпочинали, розповідає одна з працівниць Мар'яна Періг. Бажало б, щоб було тепліше, тому що в нас старенькі люди мерзнуть, люди просять додатковий одяг, просять пледики, додаткові ковдри, просять теплі носочки. Гріємося, ходимо сюди-туди, чаї, як нам нагріт, то нап'ємося. І отаке перебуття. Не холодно, ще тепло на дворі, ще не пора. Опалення в геріатричному пансіонаті увімкнуть тоді, коли середньодобова температура повітря впродовж 3 днів буде нижча 8 градусів, розповідає завідувачка господарством пансіонату Стефанія Борсук. За її словами, у котельні є 3 котли, які працюють на газі, і 3 твердопаливні котли. Наразі, каже Стефанія Борсук, опалювати приміщення пансіонату планують газом. Котельня наша працює безперебійно. На даний момент у нас проходить тендер на закупівлю дров для того, щоб ми могли опалювати на протязі опалювального сезону зимою. Саме перший котел, він дуже в нас надійний, економний котел, і ми ним подаємо опалення по всіх жилих та побутових кімнатах, а також він обігріває воду, яка теж поступає в наші приміщення жилі, побутові, прачечна і столова. У випадку, якщо зникне світло, мають генератори, каже Стефанія Борсук. Цим генератором ми користуємося тоді, коли пропадає світло. Він в нас підключений до котельні, і в випадку, коли немає світла, ми його переключаємо, і в нас котельня працює в постійному режимі. Крім того, що працює котельня, в нас даний дизельний генератор підключений до свердловини, який подає воду на нашу башню, для того, щоб ми були повністю забезпечені водою. На складі мають ще 2 генератори, розповідає жінка. Їх пансіонату надав Червоний Хрест. Поки що, каже, ці генератори не використовують. Зараз у пансіонаті проживає 185 людей. У будь-якому випадку наша котельня готова. Ми все заготовляємо для того, щоб наші мешканці проживали і в теплі, і з водою, і щоб мали завжди в своїх кімнатах затишок. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.